Добрий ранок, Україна. Сьогодні 18.08 або 07, здається, 07. От, ранок, 5 ранку. З вами, до речі, знову я. І хотів би вам розповісти, що ми не лише можемо щось виготовляти своїми руками, там, рибачити, от, але у нас традиція, і сьогодні ми робимо змагання для наших юних рибалок. Робимо ми змагання на нашій річці Синиці. На березі річки Синиці стоїть наше місто, славнозвісне в центрі України, місто Ульяновка. Зараз я приближаюся до нашої річки. От, от я йду, у нас чудовий парк, просто чудовий. Зараз ми побачимо річку. В руках я, до речі, несу багато призів. Призи були закуплені для того, щоб нагороджувати наших юних рибалок. Ну і все далі буде. Я постараюся все вам показати. Все як в наших традиціях. Це перше, не перше змагання. Це вже, до речі, 7-е змагання. Так що давайте далі. Далі побачимо. Приготовані до змагання вже так існують. Поставлений стіл, пляшка води. От. Далі ми подивимося. І ось на підході. Батько з сином. Підемо, привітаємося з хлопцями. Доброго ранку. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як настрій? Хороший, звісно. Хороший, до змагань готовий? Так. Да. Ну, чудово, будемо надіятися, що змагання пройдуть у нас на вищому рівні. Я так зрозумів, тато вже щось підшукує десь міста, але ж він не знає, що буде тягнутися жебий. І він не знає, ніхто не знає, хто де буде рибачити. Так чи ні, Санька? Став хорошо? Добре. Готувався, так? Да? Молодець. Правда, не хватало б ще відром холодної води облити. Нічого, нічого, все впереді. Можна в річку впасти, але треба бути обережним. А от в річку наоборот хочеться. Ну, не треба. Ти ж прийшов на змагання по рибалки, а не поплавати. А що? Ну, дітки наші підходять. Міша, добрий ранок. Добрий ранок. Ти готовий до змагань сьогодні? Готовий. Повністю? Тобі вночі нічого не снилося? Ні. Та ну, ти не зайняв сьогодні перше місце, тобі не снилося? Ні. А даремно, треба. Молодці. Вудочки, гачки, все прив'язано, все як книжка. Все прив'язано. Добрий ранок. Доброго ранку. Готові до змагань? Я Коля. Не готовий, вон. Внук? Не спить. Молодець. Все, підходьте. Антон. Підходьте. Да, тут цікавий факт. Влучився, заснів. До змагань хлопці тут тренуються. І, мабуть, у них щось украло вудку. Вон вона, вудка, плаває. Да, мабуть, риба вкрала. Треба тримати. Ні, вода дуже тепла. Да. Зранку, так. Да. А вода тепла. Тяни. О, маленьке сумення. На що ловили? На черв'я. На що ж сом може клюнути? На черв'я. Не бувають. От такий цікавий факт. Маленькі соми покрав у хлопці вудку. Помаленько сходяться, сонечко встає десь там за деревами, наше сонечко блискає. Зараз ми дивимося. Гена у нас іде також з призами. Бачимо, ну хоч ми будемо робити. О, ми зустрінемо цих людей. Добрий ранок. Привіт. Готові до змагань?
Ой, ти племінниця з собою? Так. Да. Так, да, я пам'ятаю, в тому році вона була, так. Готова до змагань? Ну, куча призів Гіна нам несе, от. Я думаю, все буде чудово. Якщо що, п'ятий ми додаємо туди, якщо посмотримо, скільки побачимо по кількості людей, так. Да. Да. А потім, вот. Щоб не розтягувати вот далеко. Там відступаємо, ну скільки у нас тут, 100 метрів, так? Так, да, наверное, від кого? Від кладки підемо, від Дорофея кладки, так? Ні, де, Саша, скільки всього кладок? 13. 13. 13 ділимо на 4. Ми ділимося тільки 12. Ну, плюс-мінус, ми ж розуміємо. Так, да, три кладки. Так, три кладки. Забили цей перший. Це начало або кінець. А це у нас начало, так? Да? Так, перший, потім перший сектор і туди поворачуєте. О, отак, да, туди ж. Потім другий сектор і туди, до першого. Щоб було видно, як люди йдуть собі. А п'ятий, якщо що, ми додаємо, да, там. Посмотрим. Якщо люди будуть більше, діточок, то зустрічаємо двох наших учасників. До речі, хочу вам розповісти, це одні з тих наших хлопців, які робили цю громаду. От, і кожен рік приймають участь активно. От. Воно із звуком записано. Так, воно з звуком, так що добрий ранок, хлопці, я радий вас вітати. Це він на конкурсі. Я розкажіть, будь ласка, а куди ви йдете? Розкажіть мені, а то я тут заблудився. До колективу. А що сьогодні за свято? Рибу будемо ловити. Ага, рибу будуть ловити. А я, наскільки розумію... Тоже буду ловити. А в сумці? Кофе, чай. Зрозумів, що питання немає. Пропуск у вас є, хлопці. Добре, так що ще добрий ранок, і ще одна поважна людина, яка також добрий ранок, будемо Олексій, свято, будьте здорові. Спасибі, ну, ті самі спасибі, люди спасибі. В тих самих містах у нас. Да, да. Глядь, Анатолій, можна вам вручити вашу удочку? На перехрай, здоровий, щоб ви не хрестили нікого. Андрійко, добрий ранок. Добрий ранок, Олексій Григорович. Скажіть, будь ласка, щось для нашої України. Ви завітали сюди до нас. Слава Україні. Героям слава, свої хлопці. Він дуже гарний для мужика сюди. Молодець. Вишневые, грушевые, зеленые, прохладные, как будто в детстве они ведут меня. Классно. Хтось мене хоче зранку. Алло, пацаны. Да, я бачу, бачу, бачу. Все, все бачу. Чудові моменти. Дивимося далі. І у нас помаленько підходять рибаки. Зараз будемо знайомитися. А, тут практично нема з ким знайомитися. Це старі наші знайомі. От. Це, я так розумію, дід Валера веде гонука свого. Чи вже наоборот, дід Валер? Да, здравствуйте. І здравствуйте. Щось ми там помаленько йдемо, розбудили, мабуть. Добрий ранок. Позаран. Ну, це старі наші рибалки, яких ми знаємо дуже давно. Легута. А чуєш це? А де наш? Легута, як? Поросюк, поки це. Легута. Олегута. Я папа поможе вчепити. Скільки років, Легута? 10. Та мало, що ви бачите. Вже можна. Ну, все одно. Слідуючий. 13. Капінус. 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 Віталій Сергійович. Віталій Сергійович. Тринадцять. Та то зачепися ще тут отаку за шпильку. Так, пише прапор прив'язати. А де це наш Євгеній? Да? Ще хлопчикам нехай не розходиться, ждемо, що ми ж починаємо. Так. Володя, ну диви, гарно це розвивати. І по батькові... Так само. Я так робив. О, Володя не можу бути. 4 роки. Записався? Спасибо, Валерій. Записуйся. Я ж кажу, постріляй. У мене немає, обов'язково хочу засняти. Цього чудового хлопця, який йде із своєю дочкою. Це також один
із тих хлопців, які розпочинали з нами чудову роботу в нашій водоймі, наводили порядки для того, щоб якась рибка була. От, ми кажемо «добрий ранок», ну, я розумію, такий фотоапарат. О, «добрий ранок», привіт. Зійшлися. До речі, у нас тепер є гості, і ми обов'язково зараз поспілкуємося з нашими гостями. Доброе утро. Ребята, я вас приветствую. Тепер особисто з вами знайомий, ну, ми, здається, давно знайомі. Да, хлопці, скажіть, будь ласка, от ви завітали до нас в наше місто, ви побачили нашу водойму. Скажіть, будь ласка, як ви завітали сюди, як ви добралися і на що ви розраховуєте? Тобто, відповідь на машині не устроїть, да? Ну, в принципі, як би можна сказати, а, ви машина, однако, приїхали, я не заметив, що це була машина. Ні, на самом деле, ми фактично місцеві, я взагалі тут прописан, ну, в селі Луполові, тому я як би... Ви дуже часто гость на нашем южном буге. Да, да, вы рыбачите там. Мы тут даже мотыля мыли, чтобы быть уже... Возле дерева, поэтому... Причем по вашему совету. Вы сказали, если нет мотыля, то вот езжайте туда, там либо дед моет, либо вам дадут... А, это я был, снарягу, точно, да, точно. Дадут снарягу и моете. Вот мы мыли мотыля. Да, так вы все-таки приехали порыбачить или поучаствовать? Или... Ну, мы приехали по приглашению. Да. По приглашению рыбинспекции Ульяновского района на детские соревнования по рыбалке. Вот как бы... В принципе, вот так вот. Но еще планируем, в принципе, половить, если получится. Половить или на этом водоеме, или на самом южном бугу. На левой его части, слева от... Ну, может, что-то сначала у нас половить. У вас приехала телекоманда? Да, может быть, и попробуем у вас половить. То есть мы прикормку взяли, взяли опарыша, взяли пинки, взяли красного червя. То есть если у ребят у кого-то нет, у нас запасом. То есть мы все много взяли. Вот, и, конечно, хотим попробовать половить на водоеме. Я думаю, что здесь карасик какой-то есть. Ну, что-то в принципе, я думаю, не только карасик есть. А да, по большому счету, я, насколько понимаю, вам важна не рыба, а сама процесс, да? Это, в принципе, ну, как процесс, для всех рыбаков. В первую очередь, конечно, соревнования детские. Ну, мы очень рады, что вы к нам приехали. Да, спасибо. Вот у вас приехала целая команда. Я так понимаю, есть у вас операторы. Сейчас у вас появится конкурент. А, это конкурирующая фирма у нас есть. Мы пойдем, пожмем руку ему обязательно. Конкурирующей фирме от громады рыбалок. Доброе утро. Доброе утро. Чтобы машину выгнать. Нам сказали. А где основная часть будет, чтобы мы поставили? Основная часть, сейчас я все покажу вам. Покажете, да? Да. А, хорошо. Ну все, мы не... А, девушка, девушка, ого. У вас в команде есть прекрасная девушка. А девушка, расскажите, на насколько я знаю, вы сами рыбачите. Да. Вы будете принимать участие в нашем соревновании? Нет, не буду. Почему мне так? Кажется, я уже вырос, и уже на ребенка не похожа. Ну, у вас был бы шанс, очень хороший шанс здесь выиграть хороший приз. Я думаю, пусть дети останутся с подарками, не будем забирать их. Пусть будет так. Все, мы не будем мешать ребятам налаживать свои устройства. Пойдем посмотрим. Я наш побачил Александр Прохладов. Вот столько. Да, все. Да, все. Да, более чем. Все, я шутки запнуть. Давай. Судів, давайте судів розберемо. Так, карти, да. Да. Є карти. У нас дядя Валера, нам треба 5 суддів. Віталій, тут? Віталій. Да. Давай Віталіка сюди. Да, давай. Віталік. Він рождений суддя, так? Да? Я буду їхати на Жнива. Так, і у вас ще є вам 3 судді на знайти. Вот вам, пожалуйста. Вот вам. Ищите. Давай Женю візьмемо. І Григорович їде, а Руслана, да? Да. Женя! Женя! Андрюха, ти будеш участвувати чи будеш суддєю? Як він буде участвувати? У мене паспорта немає. У мене паспорта немає. Можна я буду? Зможу. А, ти будеш участвувати? Дай йому суддя. Манішку, манішку. Там підписано. Тільки на вивозі тебе знімають. Руслан, ти ж, бо Сережа поїде, а ти ж залишишся тут. Давай. Іди, Руслан Іван. О, Саша ось є. Саша в нас не приймає участь, так що давай будеш за суддю, Саша. Та ні. А чого ні? Раніше піде. Давай. Раніше піде.
Ну, Руслана бере, де Руслана? Я ж взагалі не рибак. Руслан Іванович. Вітя їде. Льоша, ти будеш участвувати в змаганні? Льоша, Льоша. Реклама. Поняла. Русик, давай, бо нема. У нього є. Іжо, майку поміняй. Верховний суддя, дорогой, це моя традиція, так що забудься про нього. От хоч бути суддє, там дві, це моя, у нас перших змагань моїх. Верховний суддя, от суддя. Не буду. Давай, давай. А вже зал сталати і вимостити. То розденься. Вот мы тут заметили конкурирующую фирму канала «Трофей». Вони налажують свою апаратуру. Ми не будемо мішати. Надівайся саме далі, наверно, да? Він трохи спутав дорогу. Всі, хто зареєструється, беруть одну конфету. Чіпи, Саша, йому малому. Як звати? Бейжик і конфету. Сашко, а побачив. Держи, держи, карамель. Доктор, ви будете участвувати в змаганні? Ні. Ні, будете дивитися? Значить, будете придивлятися. Ми зрозуміли. За дитини будете дивитися. І скільки років? Десь. Що, Саша Сергійович? Тридцять. Ну, хоч ви як знаєте, то приходьте. Довго ходити. Часник прийшов, дівки. Все, добре, добре. Добрий ранок. Давай, номерочек. Як фамілія? Як Форосенко? Валера? Валера? Валерій Федорович. Да. А скільки років? 5 років. Конфеточку мою взяв. Списочок, да, буде на сніч уже в нас сьогодні заповнений. Списочок є другий. 32. Так, 32 учасника ми маємо. Так. Не знімай, я не брав. Розумію, розумію, з хлопцями. Вони приїхали з пустими руками. Тобто вони для наших учасників привезли деякі призи. Розкажіть, що ви привезли для наших учасників? Ну, це ж призи. Это же призы. Это же призы. Они еще соревнования не начинают. Да, они же только после соревнований. Ага, поэтому понятно. Поэтому будем держать интригу до конца. О, я что спросил? Вот такой, вот такой, вставайте, Тай. Андрюш, ты что, великое ведро подаешь, что? Конечно, велик. Молодец. Ты хочешь видеть? На цей Саша опариш буде клювати точно, це не місцевий так. Опариш, це з міста приїхав, так що бери. У тебе коробочка є? То візьми коробочку, стаканчик, ну що є, бери. Пінку, опариш. Ні, це ж той сам, ні, може пінку. О! Сзади зайдемо і все подивимося. А є кульочок. Або кульочок. Так, самопад на резюмі будемо та посередину. Дякую. Валерій Вікторович, давай фуражку підставляй. А парі подивимося кого? Сюди на фіксі? Другої пари ні, то немножко, пожалуйста. Це не їсти, це ви. Хай повний не треба. Так, я прогавив цікавий момент, до нас завітав Віталій Петрович. Лук наш, я побачив. Бос прийшов. Так. Ти їй не вже казав. О, тут у нас і Лариса Вікторовна є.
там при ділах. Віталій Петрович, добрий ранок. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, Лариса Вікторовна, ви не тікайте, будь ласка. Нам дуже приємно вас бачити на наших змаганнях. От, ми не перший рік їх проводимо, і, до речі, отакі люди на наших змаганнях. Це для нас дуже приємно. Скажіть, будь ласка, про змагання, на які ви прийшли. Віталій Петрович, просто. Ну, змагання рибалок, ну, треба привчати нашу молодь до спілкування з природою. Діти – це наше майбутнє. І сама головна задача наша – навчити діток, щоб вони після себе залишали чисте, прибране місце. Я вибачаюся, але, Віталій Петрович, представтесь, будь ласка. Я, мабуть, теж сплю ще трошки. Секретар міської ради Довгополе Віталій Петрович. Місто Ульяновки. Ну, так ж. Дякую, Лариса Вікторовна. Ми з вами давно знайомі по нашій справі. Скажіть, будь ласка, декілька слів. Ну, продовжуючи тему, яку підняв Віталій Петрович, хочу тільки зазначити, що вчора під егідою міської ради було здійснені заходи по прибиранню даного парку, щоб і нашим жителям міста, і нашим гостям, які до нас приїхали, було приємно перебувати не тільки сьогодні в це свято, а взагалі в повсякденному житті. Це дуже прекрасно, що в нас є дітки такі, що в нас є енергійні дорослі люди, які для дітей роблять свято. Тому надіємося, що це свято прийде вдало. Дякуємо, ми раді, що ви до нас завітали. З першого по десятий включно. Вони суддя Гривощук Руслан Іванович. З першого по десятий можете з першого по десятий номер включно можете йти в перший сектор. З першого по десятий номер. Руслан Іванович, береш. І не просто Валерій. Другий сектор з 11 по 24. Романенко Віталій Вікторович. Суддя, він вас розведе по ваших секторах. Пожалуйста. Ручку. Запам'ятаю. Та ні. Ще не все. Скільки дітей? Или ще є? У нас 33. Учасника. 33 учасника. Ага. А якщо ще підійдуть, ви їм дадите? Якщо підходять, то ні. Спасибо. Будь ласка. Змагання розпочалися, я оголосив розпочаток змагань і не в змозі був зняти це всю процедуру. Тепер ми помаленько зайдемо, побачимо, хто чим займається. От наші учасники готуються. І ось тут подивимося. А далі ми будемо контролювати це все і покажемо. От, зайдемо до наших хлопців. Тут була піймана перша рибка. Держи, не дьогайся. Держи, щоб нам не дьогалася, бо рибка так не клюне, як вона не дьогається. Бабушка тут контролює. Да, на контролі. Як положено. От наші. Щось лебедів немає. А, один є. Один є вже, да. Ще поховались, нема. О, тут приготовка. Замануха. Змагання продовжується. Зараз ми подивимося, що наші учасники змагань. Добре, вон вони. А капнуло це цей. Ну що, пацани, клює? Клює! Подивись на дядька, кажи ні. Вова клює? Кажи ні. Повернись до дядька, що ти? Повернись. О, кажи, клює. Клює? Ні. Буде. Буде. Що наші учасники, вони тут спадки хочуть, я так розумію, так? Ну що, дівчатки, клює? Не сіло. Ще не клює? Ні. Ну воно клює. Ще не проснулось. Не проснулось, риба, це точно, да. О, закинули, да, вузку? Де ж поплавочок? Вон поплавочок. А ви до рибки щось говорите чи ні? Так треба говорити, щоб вона клювала, і вона тобі клюне. Тяс клюне, тягніть рибу, головне. Тут все
якийсь склад по другу сторону. Товариш суддя, як проходять наші змагання? Поки безрезультатно. Я поняв. Результат перейдем. Да. У нас тут є рибачки. Привіт. Рибачки сели. Ну як у нас рибалка, рибачки? Я не сумніваюся, що буде самий кльовий час почнеться. Наші учасники змагання. Ох, позакидали. Тут дід контролює. О, дідусь, а тепер як реакція буде? Ні, стій. Як реакція? Як хто? Реакція. Ну, знімайте оце ж. Дід, ну як змагання проходять, розкажи. Ну, змагання, я хочу сказати, на вищому рівні. Все заготовлено, діти підготовлені, всі прийшли, навіть з вудочками. Так, да, наживка у них все є. Стараюся, дітки. Дідусь, сидите. Так, так. Чим допомогти? Я тут боюсь проходити, тут маленька досточка. А ти не боїшся проходити по маленькій досточці? Ні. Ну, молодець, ти вже взрослий, большой. А зараз ми не будемо мішати нашим учасникам. Хай вам сидить. Учасник змагання, один із старожилів. Він тут щось наколдував, мабуть, зашився десь туди в очерет тихенько і сидить своїм напарником. Я так розумію, риба сьогодні не клює, ну все. О, Андрюха, привіт. Добре. Ну що там, закинули вудки? Закинули вудки. А ви пробували щось на гачок натягати? Треба. Чи там, мабуть, ще гачка нема у вас? Треба. А, вони наколдували, я знаю. Саня, як справи? Погано. Що таке? Не ловиться риба. Не ловиться. Ну, головне ж для рибака що? Процес і відпочинок. Як Андрюха тобі ось підказує, як старший твій рибак, який тебе снаряжав на рибалку. І вчив тебе гачки в'язати, мабуть, а? Саша, ти спиш, мабуть. Вон головне, качку побачити, а риба буде. З кого зайдемо? Що, пацани, вам удачі, не буду мішати, а то я тут тарабані лишні. Все, я поїхав. Що? Тут щось наживляють на гачки. Да, молодежь. І мало того, вони ще щось шепчуть, я бачу. Да, припопльовуємо. Розкажіть, що ви тут шепчете? Попльовуємо на ліс, припопльовуємо. Ага. Три рази. Три рази, так. Да. А самця в черв'яка ви знаєте, як перевіряти, де самець, де да, саме? Так, да, так, да, ми провірили все. Якщо поповз самець, якщо поповзла самець. Ну, в принципі, так. Да. Щось. О, тут споку ще є учасники. Хлопці, як рибалка? Нормально. Оце чудова відповідь. Нормальна рибалка, є процес. Правильно. Як рибалка, хочу бути вдома ствола. Не поняв. А хто там у нас ще? Ігор, там ще хтось є? Так, Федька вказав. Ну, підемо ще заглянемо до них. Йо-майо. Йо-майо. Це мене внук каже, йо-майо, бляха-муха. Так, пішли ще сюди, зайдемо. Зараз у каналу трофеї їхні секрети. Сектор. Да, і тихаря будемо показувати к тому людям, що вони тут роблять. Як звертаються, так? Ну, свого роду, я називаю це да, в принципі. Я зрозумів. Ну, зараз ми робимо, завоздушуємо прикормку, і прикормку перебиваємо через 3-мм сіто. Що ми робимо? Ми беремо пшонну кашу. Да, лучше прикормка для карпа. Звісно, звісно. Пшоночка – це саме воно. І для карпика, і для карасика, взагалі по всій білій рибі. И что мы делаем? Кашу мы немножко переварили, мы хотели ее доварить до другого состояния, но так как мы вчера поздно приехали, мы ее немного переварили. Поэтому приняли решение кашу перебить вместе с темной прикормкой мелкофракционной. Чья прикормка у вас? Чья, чьей пользуется? Ну, сейчас в данном случае это Fish Dream. Угу. Вот, мы взяли, в принципе, это одна из моих таких любимых прикормок. Именно в черном цвете, именно вот в черной серии. Вот. Она полностью проходит через 3-мм сито. Основа прикормки какая? Бисквит, бисквит. Понял. То есть тут то, что мне необходимо, это именно бисквит. Вот. Берем пшеную кашу. Пшеная каша у нас сварена с добавлением 2 ложек сахара, чтобы она была сладенькой. Просто сахара, не ванильного сахара, а просто нет, сахара? Нет, можно ванильный сахар, можно просто сахар. Я добавил просто сахар. То есть у меня будет сахар, пшеная каша. Черная прикормка Fish Dream, Black называется. Значит, мы ее перемешали, шуруповертом перемешали, и у нее получается запах такой сладко-пшено
бисквитный. То есть пахнет она печенькой. Да, это, в принципе, любимая такая прикормка для всей белой рыбы. Да, да. Запаха, ярко выраженного запаха у этой прикормки нет. Я и не хочу добиваться ярко выраженного запаха, потому что, не зная водоем, ярко выраженный запах может как сыграть на руку положительно, так и отрицательно. То есть, если запах не придется рыбе по вкусу, то, соответственно, ни одной поклевки вы не увидите. Эту прикормку вы готовите для прикармливания рыбы или там на кормушку, на фидер? Или... И для прикармливания, и на фидер. Кормушку. Но, в принципе, тут хороший вопрос, потому что конечно, можно, во-первых, использовать прикормку для прикармливания самой точки в большом. Если мы говорим о карпе, да, то мы прикармливаем кормовую площадку. Кормовую площадку стол, с да. разбросом, делаем кормовой стол, да. С разбросом диаметр этого стола доходит до 3 метров. То есть, грубо говоря, 3 метра разбросали, полепили шарики. Вот у меня есть шаролепочка вот такая вот, тоже из последних девайсов. Угу. Сейчас еще раз покажите, да, я в принципе еще не видел такой прикол. Да, да, это тоже у меня относительно недавно, то есть пользуюсь ей где-то уже 1.5 месяца. Классная тема. Зачем она нужна? То есть у меня есть рогаточка. Да, я понял. И из рогатки я выстреливаю шарики. То есть если у нас ближняя дистанция, то есть на ближней дистанции нам, соответственно, шарики выстреливать не надо, их можно добросить рукой. Рукой, да. Слепить побольше, добросить рукой. Если же речь идет о том, что мы прикормочный стол формируем на расстоянии 35-40 метров, соответственно, там уже нужно стрелять из рогатки. Для того, чтобы стрелять из рогатки, шарики должны быть однородные, достаточно относительно плотные, чтобы не разлетались в воздухе, да. И долетали, проходили через толщу воды и ровненько ложились на дно. Ну, здесь я вижу, у вас еще есть и кукуруза. Кукурузка имеется, да. То есть у меня, давайте я вам перечислю все, что у меня есть. Пшено, да? Да. У меня есть горошек сваренный, вот он отдельно, уже в патриотическом пакетике. Да. Он тоже немножко разваренный. Ничего страшного, это не смертельно. Да, но я буду перебивать его тоже через сито, поэтому все в порядке. Дальше у меня есть кукурузка. Не знаю, буду я использовать ее сегодня или не буду. У меня есть семена конопли. Ух ты. Для разрыхления прикормки. У меня есть молотая конопля. Угу. То есть это все техническая конопля. Да, если я вдруг, понимаю, если да, вдруг да, кто, с добавками. Да, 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 да вдруг да. кто не знает, то да. поверьте, я не буду навозиться. Ну, рыбак, в принципе, понимает, что это такое. Да, рыболовы, да. Потом у меня есть рапс. Да, рапса, да. Это семечки рапса. Да. Лен хорошо действует, если вы знаете, да, бабушкины рецепты, слабительное. Да, конечно, да. Точно так же он действует и на рыбку. Ну и вообще семена. Это все натуральные семена, которые есть в природе, которыми питается рыбка. Это натуральная пищевая база любой белой рыбы. И здесь у нас вот ребята мне вот такую вот вещь купили. Это смесь различных семян, всех злаковых перемолотых в мелком помоле. Это микс будем называть. Да, да? Микс. Вот компания FFBaits, они только мы с ними недавно познакомились позавчера, и вот я как раз и хочу заняться тем, чтобы все это попробовать. Плюс у меня есть еще новые прикормки, которые я не пробовал, но на которые у меня хорошие ставки. Познакомились неделю назад с ребятами из Хмельницкого. Сейчас я вам покажу. Сейчас. Да. Вот такие вот прикормки. Значит, ребята занимались, в чем плюс этих прикормок? Может, я забегаю, конечно, вперед, потому что пачки у меня еще запакованы, и прикормку я еще не испытывал. Но уже по помолу прикормки, по качеству помола прикормки, я вижу, что она достаточно высокого качества. Это Хмельницк, это ребята, они в прошлом году появились, они продаются только в Хмельницке. Угу. Познакомились 2 недели назад, ребята прислали на тестирование прикормку. Они занимались выпуском кондитерки, кондитерской продукции. И из кондитерки перенесли, сейчас еще дополнительно выпекают бисквит для приготовления прикормки. В чем плюс? В том, что они сами выпекают бисквит непосредственно для прикормки. Ага. Они готовят прикормку из остатков. Отходов, да, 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 из отходов, да, и остатков, да. Поэтому, посмотрите, если, допустим, мы фишдрим перебьем через 2-миллиметровое сито или даже через 3-миллиметровое сито, у нас останется остаток. Вот я вам выкупал его в сторону. Сейчас вам покажу, где-то я уже не найду, наверное, птички поклевали. Но где-то грамм, до 100 грамм остается крупной фракцией, то есть вот эти вот остатки печеньки. То здесь, если вы посмотрите, я больше чем уверен, что оно пройдет все через 2-миллиметровое сито. Я вижу, кукурузка здесь есть. Полностью все пройдет через 2-миллиметровое сито и будет очень хорошая такая пышная прикормка. Пока ее не открываю, потому что будут мешать ее
абсолютно отдельно. Я понял. Для тестирования. Того, чтобы, да, протестировать, да, чтобы понимать, в чем плюс прикормки и в чем как бы. Ну, с прикормкой мы как-то разобрались, да? Вот. Ой, да я могу вам еще. В принципе, не до конца я вижу, так, еще это много. Это пельчишка карпио, это я использую для методной ловли. Mm. Здесь это мелкий пелец. Рыбный микс. Ой, запах. Ну такой. Да, здесь это уже идет... какая-то морская, запах какой-то, креветки, наверное, что-то креветка, есть. Креветка, кальмарчик, осьминожка здесь должен быть. Ну, очень я часто рыбаки рассказывают, что это очень удачная прикормка с вкусом вот Холливуд, Холливуд гриль, Four Season, Бетаин грин, да, Холливуд, Холливуд гриль, креветка, да. Но это специфическая тема, то есть, допустим, если вы не знаете водоем, то ставку все-таки нужно делать на более... народные, скажем так, рецептуры. Угу. Потому что вот эти все вещи, вот японские от маракуйя, тоже это водоросли. Ну, пакеты у вас открыты, то есть вы их уже испробовали. Да, это для... Понимаю. Это вот попробуйте. Это ну, сумасшедшая да. вещь. Сумасшедшая вещь, но она специфическая. Это только для коммерческих водоемов, я считаю. Я понял. Потому что в коммерческих водоемах рыба более... Такая... Ну, да, я понимаю, о чем вы говорите. Сложно. Вот есть еще вот такая тема. Будем называть, что в коммерческих водоемах рыба более голодная, чем в природных водоемах. Потому что ее там много и... Вот это такая вообще сумасшедшая тема. С клубничкой. Да, да. Это у нас кальмар с клубникой. Даже делают такое. Страубери сквит. Ребят, ну я вот смотрю, смотрите, у вас очень здесь много. Здесь действительно даже не каждый магазин имеет в наличии такой вот разных прибамбасов для рыбок. Ну, давайте сделаем другой вариант. Скажите, ну сколько времени не надо вам, как профессионалам, для того, чтобы приготовиться на рыбалку? Да, вот. Каждая рыбалка должна быть осмыслена. Рыболов, отправляясь на рыбалку, должен, скажем так, скорость нашей повседневной жизни слишком увеличилась. То есть она, скорость у нас сумасшедшая. Работа. Работа, семья, работа, семья. Зачастую большинство рыболовов, и, к примеру, у меня в год больше 100 рыбалок получается. То есть у меня и видеоблог мой называется 100 рыбалок. Да, мы видели, да, мы смотрим ваш видео. Видеоблог, да. Да. Почему? Потому что у меня по моей работе получается так, что я и на съемках постоянно. Постоянно где-то можно поехать, набраться опыта у ребят. То есть у меня больше 100 рыбалок. У большинства рыболовов, ну, если получится 20 рыбалок в год, это уже хорошо. Поэтому, друзья, отправляясь на рыбалку, помните, что у вас этих дней в году всего лишь ну, 20, ну, может быть 30. И поэтому каждая рыбалка должна быть осмыслена. Вы должны понимать, зачем вы туда едете, на что вы будете ловить, как вы будете ловить. И делать выводы с каждой рыбалки. Именно поэтому следует покупать, не жалеть денег, следует покупать качественные снасти, крючки и все остальные вещи. Не экономьте на себе. Это ваш отдых. И... Ну, давайте следующий вопрос. Вот с прикормкой мы разобрались, да? И тем не менее вы готовитесь шарики. На рыбалку. Да, вот как мы шарики так и не посмотрели, да. В принципе. Это у меня сейчас да, идет. Вот такое. Да, у меня сейчас вышла уже передача, где мы показываем, как шарики забили. Вот надо смочить. Сейчас. Вон бутылки вода. Да, бутылки вода. Она залипает, поэтому ее надо или маслицем, или просто смочить водой. Эта прикормка не для... Сейчас. Она еще не готова полностью, да? Ну, еще не готова, да, я сейчас постараюсь. Залипает. Пальчиками поднимем. Ну, в принципе, мы поймем все равно, да. Не, она еще не пока еще не готова. Да. Да. То есть ее нужно доувлажнять, чтобы она лепилась. Пока она только первое увлажнение прошла, она настаивается, набирается. Ну, все равно, вы сейчас готовитесь на рыбалку. Да, мы это уже поняли. То есть у вас практически все плюс-минус процентов 50 готово. На что вы рыбачить сегодня будете? Буду рыбачить вы планировали фидером. Свою рыбалку? Конечно, буду рыбачить фидером. Фидер у меня трехметровый. Фидер у меня компании Zemex. У меня с собой два фидера. Первый фидер, мой любимый, это фидер Pro Feeder. Трехметровый с тестом до 60 грамм. Угу. Строй быстрый, да. Он мне очень нравится, потому что в условиях Южного Буга дальность заброса небольшая, и над берегом висят ветки, деревья стоят и все остальное. Плюс летом хочется рыбачить тени, а забрасывать удилищем свыше длиной свыше 3 метров не совсем комфортно.
Поэтому трехметровое удилище, броское. Трехметровым удилищем я бросаю на 50-60 метров без проблем, кормушкой 42 грамма. Вообще никаких проблем у меня нет. Это более чем достаточно, 60 более метров. Более чем достаточно. Да. Для южного буга это очень даже достаточно. Здесь нет таких расстояний. Здесь 35 метров – это комфортная дистанция ловли. А я бы даже сказал, что в большинстве случаев 15-20 метров. Правильно, если вы ловите на каком-то мостике, соответственно, мостик построен от берега как минимум метров 20, плюс 30 метров заброса вашего, это получается от берега 50 метров как минимум. То есть это более чем, да, достаточно. Больше, чем достаточно. Но почему-то рыбаки, у них есть какая-то, ну, такая теория, чем дальше, тем лучше. Да, да, вот, чем дальше, да, тем лучше, да, непонятно куда, я не знаю, что, да, происходит на дне. Совершенно верно, я это замечал неоднократно, и никто не хочет понять, что рыба может быть подкладка, потому что кладочка, да, вот, мы готовим там прикормку, рыба прикармливается, и, то есть она может быть близко, но почему-то ее... Давайте скажем так, что чем дальше, тем лучше, это уже не рыболовы, это любители. Ну, может быть, да, вот, мы не будем их обижать, да, человек, никого. Да. Мы никого не обижаем, просто я хочу сказать одно, что, друзья, для этого мы и снимаем программы, для того, чтобы вы учились, берем, да, у специалистов, у профессиональных спортсменов, перенимаем опыт, пытаемся поделиться этим опытом, полученным с вами. Потому что снимаем мы и поплавочников, снимаем мы и спиннингистов, снимаем мы фидеристов, снимаем мы... ребят, занимающихся зимними видами ловли. Весь этот опыт концентрируется в нашей команде, и этим опытом мы, соответственно, пытаемся поделиться с вами. И очень, как бы, иногда даже, наверное, обидно, когда люди смотрят твои передачи, но почему-то выводы не делают. Думают, что мы говорим неправду или что-то там. Ну, многие действительно такое, ну, впечатление складывается, потому что мне неоднократно приходилось общаться с такими людьми. Ну, почему не верят? Ну, я не знаю, может, им так нравится. Я отношусь к этому по-другому. Если ты смотришь... Зачем мне рассказывать, я знаю сам все. Да, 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 да. Вот в таких случаях я на своем канале просто говорю или пишу в комментариях, ребят, если вам не нравится, ну, бывает, никто же не заставляет так делать, как делаю я. Вам показали, а вы себе решайте сами. Вот вам нравится так, вы так и делаете. Не нравится, ну, это ваше право. Ну, и ладно, я не буду вам больше мешать. Чуть попозже к вам еще зайду. Да, все-таки мы посмотрим, что это у вас получилось. Мы сейчас уже посмотрим с вымазки, когда начнем ловить. Я надеюсь, я не знаю, как у меня со временем будет. Я надеюсь, что все-таки я к вам еще подберусь, когда вы все-таки заброситесь и будете рыбачить на нашем водоеме. Подходите. Да. Да, ну пока я вам желаю удачи. Ребят, спасибо большое. Да, спасибо. Валерий Федорович, еще раз добрый ранок. Добрый, добрый. Мы вас щиро вітаємо на наших змаганнях, змагання наших діточок. Ви в нас, до речі, були кожен рік на цих змаганнях. Скажіть декілька слів побажань нашим учасникам змагань. Ну, учасникам змагань, що я був побажати. Кльову хорошого. Хорошого кльову. Да. Хорошої покльовки і удачі. Там оті не пуху, ні пера охотники, а рибаки, ні чешуї, ну що ще. Ні хвоста, ні чешуї. О, ні хвоста, ні чешуї. Дякую, Валерій Федорович. Яке, Валерій Федорович, ви, мабуть, забулися про одну українську традицію. Я вам хочу напомнити. Вам напомнити, коли нормальна людина заходить в нормальний будинок, от вона з пустими руками, здається, ж не йде. Валерій Федорович, це на вас вже не схоже. Це, я ж вам кажу, рибка наша, а пляшка ваша, Валерій Федорович. Так що ви нам дожді будете. Остальне в нас все є. Там внуки ваші там. От. І в нас є поважні гості на нашому святі. Коля, добрий день. Добрий день. Це жителі города Чернігов. Да. Колюнь, скажи, будь ласка, як ти завітав до нас на наші змагання? Я просто опоздав зареєструватися. Тут ілі до 16-го, ілі після 60-ті. Да? Коля, я скажу більше. Ми раді всім і особливо таким людям, як ви. Дякуємо, що ви до нас завітали. Йосиповича нема, наскільки я розумію. Ну, да. Він зараз десь на морі, там, мабуть, ноги миє, так розумію. Да, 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 да. Да, ну, ми будемо очікувати. Ми його тільки що споминали. Коля, спасибо, що прийшов. У нас змагання якраз саме в розгарі. Підійди, будь ласка. Так, да, тут оце познайомся, це всі друзі, це Богдан Олексійович, це мер міста нашого. Да. Да. Смілянець Микола. Да. А оце Смілянець Олега Юсьповича нашого, голови громади. Зараз збираємо наших учасників змагань, вони приходять на зважування нашої риби, пійманої риби. Байдуже? Хороша отличка, Саші, да, от зараз ми будемо дивитися. А, ким же бачила, ти можеш не построєнь. Питання попросив прийти. Привіт.
Здорово. 50 грамм. Добрый. Кстати, рано. Ты был всегда участником наших змагань, а да, сегодня был. Же заспал. Сегодня что не заспал, сегодня с папой на работу. Капец. Да, вот не так. Ничего, ничего. Папа мне за 20 рок. Не, нема ще 20, є вже. 21 має бути. Ну, то ти вже взрослий парень. Ну, да. Вже сказав, де сам проводити. Деякі взагалі не шовно. А ми де на пенсії сидіти. Шановні учасники змагань, запрошуємо на зважування вашої пійманої риби. Я вже зважую. Молодець. Що, багато піймав? Одну пакетику пустили. Дві. Ти вже поважив? Який середній пакетик. Немо пакетики. Давай, давай. Я вже зважую. Воно біже по вашу. Я вже зважую. Так, давай. Стоп. Зараз ми підставимо. Так, пакет. Так. Вилови пакет. Вилажу рибу пакет. Руслан, дай пакеты. Кто судит, да? Да, Миша в нас что-то поймал, диви. Мишаня, что ты там выловил такое? Мелочь. Мелочь, да, ну это мелочь. Кого? Семочки якісь такі. Міш, давай будемо важити рибу. Міша, це не садком, а, пожалуйста, давай пакет. Нічого не знаю. Давай, сюди. Молодець. Ну, для Міші це мілоч, звісно. Так, да, вже це. Мішаня в нас професійно до цього відноситься? Я 50 грам. Ні, став. Який тебе номер? Номер п'ятий. П'ятий, 100 грам риби. Міша, який номер? Перший. Перший. 200. Рівно 200 грам. Все, підходимо. Підходимо, у кого є риба, зважуємося. А тебе кульочка немає? А ми даємо кульочка. Хтось мене хоче. Дало. Ні, ще трошечки, ось вже якраз завершення, зважуємося, так буде йти. Ну да, ось вже важиться рибки. Да, давай. Давай, я позвоню. Що? Добре, давай. Клади, ви винімайте рибу. Номер 25, скажем. Сейчас. Какие кисточки? Не, ну, что? Ну, скажи, старый. Да, да. Коробки, я ничего себе. 190. 25 номер. 190 грамм. Коробчика выкинь, а тебя ставь. Вот. Так, дальше. Коробчика сам. Який номер? 27, 15 грам. Добирай. Який номер? 29. 15 грам. Добирай. Де, Саша, не дозві. А я такого, щоб не стову. А то доставай, що ж ти? Де, Саша, заберіть руку. Бачили? 170 грам. Номер? 22. 22, 170 грам. Забирай. Забирай рибку. А коробчика викинь. Який номер? Четвертий. Сейчас. Все, следующий підходь. Хто ж йде на зважування? Іду. Давай. Стой. Який номер? Номер який?
номер. 17 номер. 200 грам. Це маленько. 200. Пожалуйста. Да, да, стоп. Коробчик, да? Да, да, выписал. Нет, оба, коробчик, дай. А чего? Який номер? Коробчик. 15. 15. Марсаль. Кидаем, пошли выкидываем рыбу. Да, что? Пошли выкидываем. Який за меню? 15. Вот все, вот все. Иди сюда. Иди, все, подходим. Подходите, ваш, иди. Кладите. Який номер? Який номер? Я 18. 18. 18 номер, молодець. Тоже да, коротше, 15. Так і в руку візьмеємо. Давай. Який номер? 24. 20 грам. 24 номер, 20 грам. Підходь. Підходь. Підходьте, хто ще не важить. Ось з пакетом ставити наш. Який номер? 15-135. Там вода в пакеті? Трошки. Ні, з води винімайте. Воду винімайте. Я трошки. Який номер? Добре, що не солярки. Номер 14. 14. Шістсот дев'яносто грам. Який номер? 14. 14. Давай таку. Давайте ну, це ж просто стільки важко. Ну, да, це ж просто. Це просто. А що це взяв? Сомик. Сомик. Трубки обережно. Ой, да. 725 грам. Який номер? Це до змагань. Це до змагань. Змагань. 9 номер. Це до змагань він піймав. Все, все, не, ми просто згадуємо. Ну як Олешка скаже? Олешка, до нас довід поймав до соревнувань. Ні, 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 ну діти були. Да, діти були. Хто ще? Шановні учасники, хто ще не зважував фільм, пожалуйста, підходьте. Хто ще не зважував рибу, підходьте, будь ласка. Шановні учасники. А той? А той теж не бачив. Ось він несе, давай. Прямо в лотку вже, напевно, жарена. В лотку? Ні. Який номер? Чекай, ще ось. 26. 165. О, у вас може, звідти є теж. Все? Да, забирайте рибу. Якщо на базарі. Байду вже. А ти важив? Я на базарі. Байду, що на базарі. Тріпається? Все. Все. Да. Усі поважили? Так. Да. Ні, ще він дойде. Ну що ж вони так медленно йдуть? Вова, давайте скоріші, давайте скоріші. Да. Хтось хоч подивиться, чи що? Доктор, підходьте, доктор, давайте швидше, доктор. Давайте на зважування. Да. Давай сюди, сюди. Ви вже зважили, так? Да? Ага, вони вже зважили, хорошо. Це Вова, давай важити, ще Вова. Ще один учасник іде. Да, Сомик. О, саме головне, диви. Став сюди, доставай, Вовчик, доставай. На, іди, стій тут. Доставайте самі, якщо дитину. Чекай, я хочу, щоб її бачили, ось номерочок. І вона ще жива, бачиш? А що, дохла мала бути, чи що? Ну, вона ж не вчорашня, а сьогоднішня. Настя нормальна. Ну, не багато. 33 номер, 225 грамів. Все, скидай. Бачиш? 225 грамів. Тепер Настя котеня там збирає, я думаю. Пішли. 700. Давай. Олег, спитайте. Усі поважились? Шановні учасники змагань, всі зважили свої рибку, яку ви виловили сьогодні? Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий номера. Другий номер ще не зважували.
13. Тоді запрошуємо вас на построєння. 20-й номер. Так, шановні учасники змагань, сьогодні громада рибалок міста Улянівки провела змагання для дітей віком до 16 років. Змагання, я думаю, пройшли успішно. Значить, наша задача, наше молоде покоління привчати до природи, до спілкування з природою. І саме головне, оставляти після себе чисте місце своє. Після нашої процедури ми проведемо прибирання прибережної зони. Значить, сьогодні у нас на нашому заході присутні поважні гості, телеканал «Трофей». Вони приїхали до нас не з пустими руками і теж приймуть участь в нагородженні вашому. Переходимо до процедури нагородження. Можна ще декілька слів телеканал. Дякую. Поздравляю, спасибо за приглашення. Поздравляю всіх з прошедшими соревнованиями. Хотів би сказати немножко о подарках, які отримає кожен із вас. У нас проігравших не буде. Перше – це плакат, випущений Романом Новицьким, ведущим програми «Рибалки всерйоз». Такий плакат ми розпространяємо по всім дітським, пытаемся распространить по всем детским школам, по другим учебным заведениям. Здесь собраны рыбы водоемов Украины. Здесь неполный состав, 32 рыбы. И скоро выпускается следующий такой же календарь с еще оставшимися рыбами. Вот. Здесь вы ознакомитесь со всеми рыбами, которые есть в водоемах Украины. И с кратким их описанием. Составил Роман Новицкий, еще раз повторюсь, это кандидат биологических наук по разделу ихтиофауна. То есть он профессионал в этом деле, скажем так. И маленький сладкий подарок для каждого участника. Такая маленькая от львовских шоколадников. Маленькая шоколадная рыбка. Это красиво запаковано. Каждому будет шоколадная рыбка. Ешьте рыбу шоколадной, а обычную рыбу выпускаете. Да. Спасибо за внимание. Нагороджується грамотою для датських симпатій Мітієнку Антону Андрійовичу за першу спіймену рибу. Матієнку. Похлопали всі. Я поздравляю. Поздравляю тебя с самой крупной большой пойманной рыбой на соревнованиях и презентуем тебе дополнительный подарок. Кепку это кепку телеканала «Трофей». Снимай кепку, снимай свою старую. Одевай кепку. Одевай. Трофейную. Ты у нас трофейщик. Можно я поухожу? Вот. Я хочу фотографировать сюда. Да. Посмотри, пожалуйста. На мальчика вылетит птичка. Две птички, две. Молодец. За перше місце участі в змаганнях нагороджується Єжов Олександр. Знай більше 690 грам. Нагороджується грамотою та цінним подарунком. Я теж тебе поздравляю. Бери в свободные руки, так держать, и эта тебе кепка тоже меняет. Да? Подавись на камеру. С фонариком. Кондрачем, да? Ну, дуэльность. Вот. Тут у нас будет. Так, сфотографируйтесь. Да. 225 и 220. А что, не Алексей, давайте туда прямо сфотографируем. Да, тут телефон. Да. Опусти чуть-чуть. Удочку опусти. Да, вот так. Спасибо. Поздравляю. Нагороджується грамотою та цінним подарунком
За друге місце Кондратюк Настя. Хто з вас Настя? Бабушка за Настя. Бабушка на Настя. Настя стісняється. Можна вас фотографувати? Так, куди ви мені? Так, давай, давай. Или плачет от счастья. Молодец, так держать. Фотографии там сами. Сейчас не видно лица у вас. Да, можно на камеру. Так, не наоборот. Ну, хотя бы пульба, да. Давайте, Настя. Не сильно. Она стесняет. Не травмула, возьмите. Травмировать ребенка. Нагороджується грамотою та цінним подарунком за друге, також за друге місце у змаганнях Новицький Саша. Мальчик на меня. Ага, хорошо. Спасибо, поздравляем. Да. Сюда. Думаю, быстро. Убитый стучный. Також у нас є за третє місце. Третє місце зайняло три учасники. Ганул Михайло за третє місце. Нагороджується грамотою та цінним подарунком. Міша? Мені також треба розвернути, щоб було видно. А, є? Також за третє місце нагороджується грамотою та цінним подарунком Пацалюк Іван. Вітаю тебе. Ще одне третє місце завоював Пастернак Максим. Нагороджується грамотою та цінним подарунком. Так, у нас далі пішли четверте місце. Богдан Олексійович, ви мені зачитуєте. А у нас всі призвели. Ні, тільки всі. Ні. Четверте місце. Нагороджується цінним подарунком. Що ж маємо? За четверте місце у нас нагороджується Петрик Дмитро. Нагороджується цінним подарунком без грамоти. Петрик Дмитро, четвертий, має Шміхенко Владислав. Владислав. Також за четверте місце нагороджується Максютенко Владислав. Міщенко Даниїл. Міщенко Даниїл. За четверте місце Міщенко Даниїл. А є. Вначалі подарки, потім фотографії. Ще одне четверте місце Лігута Олександр. Так, п'яте місце. Що у нас там скільки чоловік? Є. Каченко Дмитро. П'яте місце. За п'яте місце Каченко Дмитро. Степанюк Станіслав. Четвертий. Степанюк Станіслав. За п'яте місце
Степанюк Станіслав. Семко Євгеній. Яке місце? П'яте місце. Корчевський Олександр. Корчевський Олександр. Також за п'яте місце Корчевський Олександр. Колосків. Ще одне п'яте місце. Я викину, хорошо? Нагороджується цінним подарунком. П'яте, да? П'яте, шосте. Тепер глядацькі симпатії всім. Да. Петро, глядацькі симпатії всім і всім, всім остальним, хто не цей, подарунки. У нас із призових вже все, просто не піймали нічого. За участь в змаганнях, так? Ні, читай, звідси. Чи читай, я прийму передавати. Постернаково. За грамотою за участь в змаганнях, грамотою глядацьких симпатій, нагороджується Пастернак Олексій як самому молодшому рибакові. Самий молодший. День. Дякую. Віталій Петрович просто не знав цього. Ой, злем. На папу надійте, на папу. Чекайте, у нас ось шосте місце. Льоша, надівай. Надійте. Троєм, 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 троєм. Телефон. Також самому наймолодшому учаснику грамота глядацьких симпатій вручають Форосенку Валерію. Розвернися. Дивись, Таня, прямо, прямо це. Покажи його. Молодець. Так ось самому наймолодшому учаснику. А? Одному з наймолодших. Ковальчук Володя. Нагороджується грамоти та цінним подарунком. Бери. Давай, папа, пока подарунок. П'ять давай. Бери. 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 Це грамотою глядацьких симпатій нагороджуються дівчата всі, які у нас приймали участь. Хоменко Діана. Діана, вставай, повернути таки на камеру. Тихо, не треба коментувати це все. Кондратюк Анастасія. Настя Кондратюк. Настя Кондратюк, де? Де. Да. Дівчатам всім. Є, це вже бабуся. А скільки? Колос Кіра. Дякую.
Звіревець Софія. Це вже пощеріки. Пощеріки. Там у нас це вже все є, не? Є, так? Да? Так, да, Софійка. Фото, фотографія? Ні. О. Все, у нас це вже все є, не надо. Фото. Так, і тепер наш останній Петрович. Треба ж продиктувати всім. Як вже, що ми... У нас ще є подарунки, хто ще не вичує, пожалуйста. Заохочувальними призами. Також заохочувальними призами нагородяться всі ті, хто учасно приймав участь. Кому не досталось приза, виходьте, пожалуйста, по одному і вам... Та що ви пожалуйста, всі хто, хто за участь в змаганнях та волі до перемоги. Попа з рацією. Так, ви... Христина, а Христина ж друге місце займе. Що, що? Ви не зайняли нічого. Ти не їде. Ні, це твоя вимога. А вона дає записку. А ну, Христина. Давайте, так. Петрович, всім. Петрович, наші. Всім бажаємо, щоб вам наступний раз прийшли. Ти вже отримав подарок ще. Ну, Петрович. Все собі. Петрович. Підходьте сюди. Ну, а тата все. Петрович. Так, ще не все, ще подякую. Давайте, починайте. Ну що ж починати? Діти отримують подарунки. Столок. Голови були пусті. Столок. Так, хай везе наступний раз. А потім буде більше. Наступний раз. Поталось, все у тебе там, так? Все? Тихо. Значить, не розходимося, ми ще вручаємо подяки. Все, всі там. Вручаємо подяку Ульяновській міській раді в особі тимчасово виконуючого обов'язки голови міської ради Довгополе Віталій Петрович. За спонсорську допомогу та матеріальну підтримку. Також нагороджується телеканал «Трофей». Похлопали, будь ласка. А ми вас за те, що судили, допомагали судейством. Дякую. Спасибо вам за приглашение еще раз. Организация на должном уровне. Також нагороджується листом подякою Васильєва Лариса Вікторовна за підтримку, активну участь та підтримку змагання. Ви знаєте, я взагалі не рибак, але сьогодні я змушена буду займатися риболовством. Дякую. Щиро дякуємо всім за змагання. Якщо хтось остався без подарунка, підійдіть, ми компенсуємо вам подарунок. Дякую вам всім. Очікуємо всіх на наступний рік. Дорослі, просимо дорослих лишитися на шосте питання. Прибирання парку. Всім діткам дякуємо. Прибирання парку. У нас є весь призик. Ну, наші змагання пішли до кінця, призи були вручені. Пока-пока. Змагання пройшли наші. Шановні судді, здайте, будь ласка, майки і бейджики. Не забудьтеся. Молодці, спасибо за мероприятие. Молодці. Ігор Аркадійович, привіт. Привіт, привіт. За участь. Ох, йолки палки. Це динаміт? Це була зірка при исполнении служебных обязанностей. Все запротоколировано. Да, да. Все, мы все засняли. Можно я в маечке пойду? По шоколаду. Спасибо, что плавилось не только шоколадное, но и большая, больше прибольшая. Пока тоже не осталось. Понравилось у нас? Да.
Шановні друзі, нарешті, ну я не знаю, нарешті, можливо, так не потрібно було казати, але наші змагання підійшли до завершення. Скажіть, будь ласка, ваші враження, от ви попали до нас перший раз на таке мероприємство. Да. На превеликий жаль, чомусь ми раніше не зв'язувалися з вами, не мали запрошувати вас сюди. У нас це таке вже сьоме відзначення таких змагань. Ваші враження просто скажіть. Ну, скажімо, ми не пересікалися з вами, тому що телеканал ще достатньо молодий, телеканалу ще тільки рік исполнился недавно. А именно 30 мая, ориентировочно. Мы поздравляем вас. Да, да, спасибо. Поэтому я думаю, что наше посещение данного мероприятия будет не первый и не последний раз. Скажем так, мы у вас в гостях. Мне очень все понравилось. Мне понравилась самая главная эта атмосфера. Никто не бегает, все размеренно, все хорошо. Прекрасный водоем. Замечательные, добрые люди. Все понравилось. Да, нам сподобалась ваша водойма. Я перейду на русский, потому что... Да, как вам легче. Понравился ваш водоем. Хочется попробовать здесь половить, перейти уже, как сказать, дети ловили на своем. Мы сейчас перейдем немножко на то, что мы готовили уже в течение полутора часов. Постараемся разловить точку. Я смотрю, что в улове есть и карась, и красноперая густора, да, по-моему? Да, нет, густеры нет, есть краснопер, и есть, есть и краснопер, и донная платва. И платвица, по-моему, да? Да, есть. Краснопер, есть. Ну, платва, это платва, да, она перед нерестом, просто у нее красные плавники становятся. Вот, поэтому... Я думаю, будет интересно. Есть еще и сом в прилове. Есть. И сейчас время покажет. Сейчас мы отправляемся ловить. Спасибо организаторам за прекрасную организацию. Спасибо за то, что угостили нас кофе. Спасибо за то, что помогли нам наградить детей. Ну, я думаю, себя. В принципе, это еще не конец, по большому счету. Да, будем надеяться, что в нашей стране все наладится. Вот, и самое главное, когда у нас все наладится в нашей стране, соответственно, мы сможем это перекинуться все... Перекинуться на другие страны и навести там порядок. Ну, да? Совершенно верно это. И мы сможем просто вас пригласить на более расширенные соревнования, которые нам, кстати, у нас тоже происходили. Мы делали соревнования для взрослых. Да, вот здесь да, были дети. Вот, я надеюсь, что все впереди. Я скажу, что у вашего водоема, мы были на многих водоемах, мы проехали вместе с Федерацией рыболовного спорта достаточно большое количество соревнований и непосредственно самостоятельно проехали. Я скажу, что водоем очень перспективный, здесь можно проводить соревнования. Единственное, надо что-то как-то где-то какие-то моменты облагородить. Но сам водоем, сама локация очень даже очень и очень. Поэтому ловите рыбу, отпускайте. Да, ну ми так і робимо. Це, до речі, да, ми вивчили з наших відзивів. Да, ми відпускаємо багато риби. От і ми хочемо, щоб тут було багато риби. Поэтому порядок, здесь поки і, да, і запрошуємо вас до нас на рибалку. Спасибо. І щиро вдячні за те, що ви завітали на наше свято. Спасибо, спасибо. Надіюсь, що це буде не останній раз. Спасибо. Дякуємо. Дякую. Хай ловиться і велика, і маленька. Да, так, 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 так. Да. Да, где-то там. Саша,